З 96-го року у Руслана готує різдвяні проекти, акустичні концерти, які започаткували традицію святкування Різдва в сучасній музиці і отримали назву «Різдво з Русланою». Останнє Різдво 90-х – це музичний фільм, який має намір згадати все найкраще, що подарували нам 90-ті роки. Отож, давайте зараз разом з Русланою перенесемося в Україну, до древнього міста Львова. Сьогодні ми зустрічаємо останнє Різдво 90-х і століття, що минає. На порозі такої події можна готуватися зі страхом до гіршого, до апокаліпсису. А можна вирушати в подорож, брати з собою усе найкраще на зустріч новому тисячоліттю. Я кожен рік зустрічаю Різдво у Львові. Я люблю це свято за те, що воно родинне, тепле, добре, світле. Різдво – це народження Бога, але це маленька дитинка, і в цьому чудо. Чудо, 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 чудо із чудес, із чудес. Бог післав нам сина свого із небес, із небес. Чудо, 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 чудо сталося. Люди цю новину, що у Вифлеємі діва породила сина в бідній стані. Бо не знайшлось для неї більше місця в Вифлеємі, ні в хатині, ні в заїзді. А час був пізній, тож просто в яслах його положила. І пеленами сповела, ще сіном притрусила. А недалеко в полі пастухи були й шпотари свої стерегли нічної пори. Та раптом Господній ангел серед них явився і сповістив, що в Вифлеємі нині Христос родився. І враз на небі сяє сила війська небесна. І пастухи почули спів чудесно. Більшу частину життя ми проводимо у середньовічному Львові. Тут проходять наші репетиції. Сюди ми запрошуємо друзів. Коли я співала у церковному хорі, то відчула, що тільки у храмі голос прагне піднятися вгору. Це неповторне відчуття. Я запам'ятала назавжди.
Мелодія.